Тисячі ти помилуй спаси нас, як ми чоловіку любе. Зараз ми закінчуємо наше богослуження, посвятимо вас йорданською водою, а після того, будь ласка, будете підходити звідси по сторонах. Цей ряд в цю сторону і виходити на свої місця. Ми з отцем Мітрополитом Володимиром будемо мирувати. А після, хто буде бажати воду, також лава, плавка по лавці, підходьте набирати води, щоб не збиватися.